наша система построена таким образом, что это одобрение Запада, это, знаете, как вот ярлык на княжение, выдаваемый в Орде. Ты его получил, ты главный. Ты его потерял, как Янукович. Тебя больше нет. То есть это система. И мы можем долго очень рассказывать про институты независимые, требовать чего-то от прокуроров районных низшего звена. А почему они должны быть в каких-то рамках закона, если в отношениях с Западом никаких рамок не существует? Соромно. Таке враження, що на думку Бужанського існує один великий абстрактний захід. І той захід тільки і думає, як би покерувати Україною. Але насправді наші партнери, деякі країни Європи та США та фінансові партнери, як от МВФ, можуть хіба що радити та за потреби давати кредити за те, що ми робитимемо реформи. Натомість хочемо нагадати, що на противагу абстрактному заходу є цілком конкретна Росія, який згаданий Бужанським Янукович ледь не продав Україну у 2013 році. Соромно. І Медведчук ще договорився з росіянами, що вони її в першу чергу дають. Але ми не будемо її брати, тому що Зеленському, Шмигалю і Степанову вона представляється непатріотичною. Пусть народ дохне, а вони будуть шукати іншу. Преступники, преступники, які вбивають народ України. Соромно. Тобто Рабінович разом із усією партією ОПЗЖ вважає, що це нормально – їздити і про щось домовлятись з окупантом, через якого гинуть українці на сході країни та в окупованому Криму, і нормально пропагувати навіть ще не вакцину, а препарат, який не пройшов усіх випробувань, і про безпечність та ефективність якого нічого не відомо? Питання, звісно ж, риторичні, а за відверту російську пропаганду – соромно. Там, де Нафтогаз, там завжди біда, завжди неправда, завжди маніпуляції. Бо головне завдання НАК «Нафтогазу» під керівництвом наглядової ради, яка кришує його, і в якій чомусь в цій наглядовій раді не просто іноземці, там не плювати на цих іноземців було би, якби там ще не було чиновники Офісу президента і чиновники Кабміну, розумієте, які допомагають грабувати українців. Соромно. У наглядових радах немає чиновників, а є люди, яких призначають від різних гілок влади, щоб під час управління підприємством був баланс та не було корупції. А тепер згадаємо результати епохи дешевого газу, коли не було ані наглядових рад, ані ринкових цін на газ. Через низькі тарифи у Нафтогазі утворилась діра, яку покривали з державного бюджету, тобто з податків українців. Хіба тоді це не було пограбунком? Ці гроші могли б піти, наприклад, на медицину чи освіту. І хоча зараз тарифи вищі, вони встановлюються ринком, а не наглядовою радою. 5 років в Україні реформують газовий ринок, а разом із ним і Нафтогаз. Пане Кучеренко, можете вже розібратись нарешті та припинити маніпулювати? Соромно. Іноземні експерти і експерти всередині країни сказали, що з 14 по 19 тут було зроблено стільки реформ, системних, підкреслюю, скільки не було зроблено за всі попередні роки незалежності. Окрім цього, давайте не плутати країну, яку отримали ми тоді, де було 108 тисяч гривень на рахунку, і країну, яку передали Зеленському, де були десятки мільярдів гривень на єдиному казначейському рахунку, не рахуючи золотовалютні резерви і все інше. Соромно. Одразу після Революції Гідності реформи справді оцінювали дуже високо. Але не через те, що вони такі стійкі і незворотні, а тому, що до цього таких великих реформ майже не робили. Це ніби почати робити ремонт у старій квартирі і сказати, що таких досягнень ще ніколи не було. Ніби й правда, але й ремонт ще до кінця треба довести. А кошти у казні – у постійному русі, адже з цих рахунків увесь час проводять оплати. 27 лютого 2014 року на єдиному казначейському рахунку було 108 тисяч гривень. Але вже в перший робочий день березня на рахунку було понад 3,5 мільярди гривень. І хоча після президентства Януковича Україна була в жахливому економічному стані, це ще не привід завищувати власні досягнення. Соромно. У нас в Україні немає проросійської влади. Місцевої У нас влади. В Україні є та влада, і місцева в тому числі, яку обирає народ України. В нас немає влади, яку обирає народ Росії. Всіх обирають українці. І якщо фракція «Слуга народу» чи представники фракції «Слуги народу» здивовані результатами ОПЗЖ в Сумській області, то це проблема «Слуги народу», а не тих людей, які обирають ОПЗЖ. Соромно.
ОПЗЖ – відверто проросійська сила, яка є в українському парламенті, є у місцевих органах, тобто, на жаль, є у владі. І щоб бути проросійською, її не повинні обирати громадяни Росії. Партії достатньо займатися пропагандою окупанта. І це проблема не лише «Слуги народу» чи будь-якої іншої партії, яка наобіцяла чи попіарилась не менше за ОПЗЖ. Це насамперед проблема виборців, які віддають свої голоси за проросійські сили. Пане Палиця, а ви чи то не чули ніколи колег із ОПЗЖ, чи то постійно закриваєте очі на їхню пропаганду? Соромно.